нас команда Invictus складалася всього з 15 осіб, але разом з тим я тішуся, що нам вдалося завоювати на 15 осіб 14 медалей. Це точно надзвичайний результат. Я думаю, що він був гарантований і тим, як наскільки хлопці готувалися і наскільки вони були націлені на те, щоб показати себе. Ну, а поза тим, надзвичайно велику роль, я переконана, вони про це будуть так само говорити, відіграла величезна підтримка української громади, яку вони мали саме там у Торонто. Тому що там, напевно, тяжко можна би було собі просто уявити краще місце, де би могла вперше відіграти не скорити, брати участь українська команда. Громада була весь час присутня на всіх змаганнях з прапорами, з таким дійсно щирою підтримкою, тому все це разом дало ось такий результат. Я думаю, що всі натхнені, і тепер головне завдання зрозуміти, в який спосіб саме наші атлети-вояки можуть стати подальшим прикладом для тих інших, хто ще зараз знаходиться на лінії розмежування, хто знаходиться по суті в окопах і в тречеях, захищаючи батьківщину, або для тих, хто повернувся і ще поки що не віднайшов нової можливості, нового подиху для життя в мирному світі після отриманих, наприклад, поранень. А в яких більше видах спорту наші спортсменці? Ну, в нас є неймовірний результат, коли в плаванні ми маємо, Павло Кудрявський завоював 4 золоті медалі. Це однозначно такий надзвичайний і неймовірний результат. Про нього всі там говорили, про нього всі знали. І я думаю, що, ну, напевно, це найтаке показовіше було, найяскравіша частина виступу української команди, коли в одному виді спорту відразу 4 золоті медалі завоював один атлет. Йдеться не виключно про громаду, йдеться навіть не виключно про принца Гаррі, який є засновником і ідеологом цих змагань. А насправді українська команда, вона залишила такий неймовірний слід і захоплення абсолютно усіх інших так само команд через те, що виступаючи вперше, вона була така дуже згуртована і націлена також на додаткові результати. Хоча я переконана, що всі перемоги вже були здобуті ще до того, як наші вояки туди поїхали, через те, що вони змогли підготуватися до цих змагань, вони змогли наважитися на ці змагання і взяти в цьому участь. Ну і хотіла би нагадати, що в цих змаганнях ігор нескорених можуть брати участь виключно нації, які на запрошення країн-членів Альянсу Північно-Атлантичного беруть там участь. Країн, які вважаються демократичними, країн, які мають, які захищають справді демократичні цінності. Я думаю, що в цьому аспекті надзвичайно важливо, що Україна була серед націй, як Альянсу, так і партнерів Альянсу, які саме підходять під ці критерії. Все? Дякую. Питання, пані, на які наші команди ще може вас вразити команди інших країн? Я дуже тяжко виділити. По-перше, мусимо розуміти, що деякі команди були надзвичайно великі. Складалися там 160, наприклад, усіх. Це ті ж самі американці чи британці, тому очевидно їхнє представлення воно було таким повнішим через те, що вони могли брати участь у усіх видах спорту, в усіх змаганнях і могли і кількісно так само себе представити. Я мала честь вітати і нагороджувати якраз плавчинь і спілкувалася безпосередньо з
двома канадійками і австралійкою, яка виграла перше місце. І для мене це був особливий такий досвід через те, що ти бачиш цю силу волі, силу духу, яка зібрана в абсолютно кожному атлеті. Тому це незалежно від країни, незалежно від того, яку країну представляв той чи інший атлет чи атлетка. Ця міць і ця націленість на перемогу сили духу, вона вражала в абсолютно всіх командах. Ну, очевидно, мені було приємно також, що ми там серед, скажімо, тих країн, які до нас тут є найближчими, ми були ще із грузинами, які теж, але вже не вперше брали участь. Ми були єдиними новачками, хто брав участь вперше в цих іграх. Можна одне не по тебе? Ну тільки по візиту, давайте. Канаду місцеві з'являли, що поки що Україна Канада не готова до місцеві України, чи змінило щось впечатлення? Може, у вас якась інформація ви спілкувалися? Спілкувалися і є намір між двома країнами розробити дорожню карту стосовно відносно тих закладених в неї там це буде бенчмарк. Дорожню карту, де ми закладемо ті зобов'язання, які ми готові будемо взяти на себе для того, щоб їх виконавши, бути спроможними отримати безвіз в Канаду. Але я далі розумію, це процес на кілька років, це не процес кількох місяців. Дякую.